Миколаївщині відбувся традиційний фестиваль «Ніч на Івана Купала». Вже четвертий рік поспіль організатори дарують містянам та гостям масштабне свято. Про особливості святкування – далі у сюжеті. Богоявленський парк Корабельного району переповнений колоритом святкового дійства. Тут для миколаївців влаштували концертно-розважальну програму, це театралізовані вистави, патріотичні пісні, танці та різноманітні обряди за українськими традиціями, народні ігри та забави, козацьке змагання, а також майстер-класи. Мета фестивалю – передати силу звичаїв та єдність сім'ї, народу, нації. Парк Богоявленський – це те сакральне місце, про яке дуже велична історія. І ми це місце зараз просто оживляємо проведенням наших свят. Ми дуже вдало використовуємо цю місцевість, тому що у нас є тут річка, де можна пропустити поминальні кошики, щоб пам'ятати наших предків, наших воїнів. Для жителів міста концертно-розважальну програму представили артисти Миколаївського російського художнього драматичного театру, народний вокальний ансамбль «Океаночка», балет «Феєрія», студія естрадного вокалу «Звізда» Миколаївського міського палацу культури, колектив східного танцю «Латіфа» Кульбакінського будинку культури, а також співакатовець Олег Гілякін з авторськими піснями. На свято запросили і гостя з Київщини Твердислава Філатова. Тут він провів різноманітні обряди для гостей. На святі буде дуже багато цікавого і ходіння по вугіллям, розпеченим босими ногами в кінці самого свята. Це такий ексклюзивний подарунок для сьогоднішніх гостей. І кочення купальського колеса і стрибання через вогонь. Настрій чудовий, святковий, очікування прекрасні, бо видно, люди задоволені тим, що з чистим, щирим серцем, з гарними підготовленими організаційними моментами ми святкуємо це свято. Під час святкування працював ярмарок, а також виставка народних умільців. На майданчику для малечі організували ігри та різноманітні конкурси, особливо до вподоби аквагрим. Сьогодні ми рисуємо діткам аквагрим безплатно і даримо улыбки. Ну, ми створюємо вже при вході тільки вже таку атмосферу радості, весілля. Дітки преображаються в котиків, білочок там, кого вони хочуть, нас просять. І далі проходять вже на конкурсну програму. Мені дуже сподобалось це мероприятие. Мені намалювали котика, як на моєму платі. На свято завітали усі бажаючі, серед яких не лише молодь, переважна більшість – родини, які прийшли добре відпочити та розважитись. Адже це насамперед родинне свято, яке покликане об'єднати кожну родину. Прийшла з родиною відпочити. Дуже гарне українське свято з українськими традиціями. Хотілося б, щоб частіше такі свята проводились у нас. У мене настроєння отличне. Подобається, що тут ігри для дітей є, свіжий воздух, настроєння у всіх отличне. Яскравої та феєричної атмосфери під час свята надав особливий дрес-код. Різноманітні вишиванки, віночки та світлий одяг вдало прикрасили урочисте дійство. На кінець свята запалили вогнище, навколо якого учасники дійства водили хороводи, після чого стрибали, віруючи в здійснення бажань та духовне очищення. Анна Зінченко, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.